Енергія Тополя. Ще нещодавно співзвучність цих двох назв означала протистояння двох популярних футбольних команд, двох великих районів Дніпра. Я так пам'ятаю, Енергія Тополь – це нібито був колись матч окремий, а тепер це один клуб. Як так сталося? Произошло это зимой, значит, после встречи меня и президента Тополя Самира мы приняли решение объединить наши усилия. Как известно, 24 февраля планы всех украинцев были нарушены, то есть жизнь наша кардинально поменялась. Пока есть. Наші плани приостановились. Зграє. Ми бачимо, що турнір на підтримку ЗСУ. Що спонукало вас зіграти? Як ви тут берете участь? Зразу беззаговорочно прийняли рішення в ньому участвувати на підтримку ЗСУ. Ребят, які зараз охороняють нашу країну, воюють, які борються за нашу перемогу. Ми впевнені, у них все вийде. Придніпровська і Тополя. Але час триває і зараз Енергія Тополь – це не два колективи, а один єдиний клуб, у якого дуже амбітні плани. Ну а поки через рашистську навалу офіційні змагання під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області не відбуваються, і Енергія Тополь бере участь у турнірі на підтримку Збройних сил України, в якому команда дуже впевнено стартувала. Здобувши дві перемоги з великими рахунками над молодими колективами, випускними роками Академії Ротаня і Зазулі та МЮ США. Цей турнір – чудова можливість для тренерського штабу Енергії Тополя оглянути і перевірити велику кількість виконавців, які у майбутньому і будуть вирішувати ті високі завдання, що ставить перед хлопцями керівництво клубу. Зовсім інше завдання у колективу МДЮ США, за який в основному виступають хлопці 2006 року народження. Причому там грають ті, хто народився у другій половині року, тобто їм ще немає 16. Отже, не дивлячись на військовий стан в країні, футбол у нашому регіоні живий і на аматорському рівні. І тепер усі ми разом сподіваємося на те, що невдовзі прийде час, і коли у повній мірі відновляться і офіційні змагання під егідою АФДО. Отже, позаду матч у нас на турнірі, присвяченому ЗСУ, і команда... Нова команда «Енергія Тополь». Команда, якщо раніше можна було сказати, «Енергія Тополь» – це матч, звісно, дербі, то тепер це одна команда. Як так сталося, що це зараз один клуб? Ну, це цілий процес, півтора року роботи, поки з'єднулися вместе, з определеними задачами. Головне, на чому з'єднулися, це перспективи росту. Я вам скажу так, сейчас у нас заявка 30, в группе 39 человек, 22 человека за последний месяц были отсеяны и ушли по разным причинам из команды. Я думаю, что еще впереди человек 10-12. То есть у нас к концу турнира мы, наверное, сможем отобрать человек 25, может быть, 27. Как вы видите участь в этом турнире для своей команды? Закидував хлопців на цей турнір для того, щоб вони відчули, що таке дорослий футбол, щоб вони почали рости, щоб вони розуміли, що потрібно швидше приймати рішення на футбольному полі та, що можу сказати по цій групі. Дуже цікава група, дуже такі збалансовані, цікаві команди, де люди пограли в УПЛ, хтось пограв в першій та другій лізі. І це дуже такий, знаєте, неперевершений досвід для цих хлопців. Так, вони молоді, дивлячись на те, що в мене вже це випускний рік, і більшість хлопців, вони ще другої половини народження, тобто вони такі пізні, у мене більшість команди. Але я бачу, до чого нам потрібно рухатися і що нам потрібно далі буде робити.